В рамках тижня безпеки дорожнього руху в Україні стартувала донорська акція під назвою «Здай кров, врятуй життя». Долучитись до неї вирішили і в патрульній поліції Тернополя. Такої акції вони роблять перший раз, це не як показуха, а як добре виявлення людей. Вони молоді, вони розуміють, що без крові не може бути життя і не може бути подальшої нашої перебування на цій землі. Ми кожен рік майже заготовляємо в області 18-19 тисяч кроводар. Заготовляємо біля 10-12 тисяч літрів крові. Того, якби для нашої області, для мирного часу цілком вистачає. Оскільки по всій Україні проходила загальноукраїнська акція по здачі крові для осіб, які постраждали в ДТП, Тернопільське управління патрульної поліції також вирішило долучитися, але помимо того, патрульні вирішили долучитися і до здачі крові для дітей, які мають різні хвороби, потребують також переливання. Тому у нас є 20 патрульних, які будуть здавати кров для дитячого гематологічного відділення. Також є домовленість з станцією переливання крові по здачі крові для учасників АТО, які того потребують. У Тернополі із 200 поліцейських стати донорами крові зголосилося 70. Патрульні запевняють, всі із власної ініціативи. Ну, я рахую, що зараз при теперішній ситуації, коли на сході йде війна, то це має зробити кожна людина, яка відчуває себе українцем, настоящим патріотом своєї країни, допомогти воєнним на сході, також людям взагалі, які проживають в Україні, яким це потрібно. Вони зараз реєструються, проходять реєстрацію в реєстратурі. Далі, якщо у них немає відведень по області, ніде вони не зареєстровані, що вони перехворіли тою чи іншою хворобою, вони йдуть до терапевта, здають аналізи, дивиться дерматолог, потім дивиться ще один лікар, і потім вони йдуть на здачу. Традиційно донорів пригощали чаєм та печивом. Далі вже на основі медичних показників дехто здавав кров, а дехто – плазму. Самопочуття, запевняють хлопці, в порядку. Ні, ніяких проблем. Стараюся кожного року два рази здавати. Було не страшно, бо я вже здавав раніше, так що це таке діло, яке потрібне. І тому не було страшно, тільки приємно було, що можна допомогти людям. А самопочуття як? Нормально, теж нормально. Так трохи незвично це все здавати, але нормально. Сьогодні донорами стали 10 інспекторів поліції. Наступні визначені дні здачі крові патрульними – 25 та 26 травня.